Пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу сьогодні вшанували у Верховній Раді. Власне, з цього і почалося ранкове засідання. Що на тепер із порядку денного вже розглянули нардепи і що у планах у них, дізнаємося від Ірини Романової. Вона зараз у Верховній Раді. Ірино, добрий день, вам слово. Олексію, вітаю. Сьогодні у день вишиванки очі розбігаються від розмаїття вишиток сорочок, у яких прийшли на роботу народні депутати. Ну, але почали вони не з вітань з цих святом, а зі згадки про депортацію кримсько-татарського народу. Представник кримських татар Рефат Чубаров у своєму виступі сказав, що події 44-го і 2014-го років дуже нагадують одна одну. І закликав народних депутатів прийняти зміни до Конституції, які гарантували право кримським татарам на самовизначення. Зараз весь Крим, і не лише кримські татари, українці всі дивляться на Київ. Вони дивляться в очі кожному з нас. Вони примічають щирість або не щирість кожного з нас. Отже, робимо все для того, щоб нарешті, вже в найближчі місяці, напрацювати зміни і доповнення до Конституції України. І так переформатувати кримську автономію, аби укріпити українськість на кримській землі. Порядок денний сьогодні дуже насичений, але перед тим, як перейти до його розгляду, спікер запропонував народним депутатам включити туди іще блок питань, які стосуються медичної реформи. Зокрема, про державні гарантії медичних послуг, у тому числі ветеранам АТО, а також внести зміни до закону про державні закупівлі. Отак, народним обранцям ці законопроекти, очевидно, у народних обранців до цих законопроектів були питання, оскільки більшості голосів вони не набрали. Зволікання з медичною реформою є смертеподібно. Фракції коаліції не можуть домовитися з Кабінетом міністрів про те, як має це бути. Це замовлення фармакологічної мафії, яка хоче зупинити справжню реформу. Також народним депутатам сьогодні запропонували запровадити покарання для зрадників України. І, до речі, вже не перший раз. Для цього РНБО має запровадити список санкцій, у тому числі економічних. Метою завданням прийняття постанови є запровадження персональних санкцій щодо осіб, які створюють реальні потенційні загрози національним інтересам, національній безпеці. Ця постанова стосується президента-втікача Януковича та ряду колишніх чиновників з його найближчого оточення, які зараз майже в повному складі причаїлися в Росії. Втім, цю постанову народні депутати завалили, а я скажу, що сьогодні в порядку денному є два дуже дискусійні законопроекти, які стосуються Української православної церкви. Зокрема, там передбачається фактично встановлення державного контролю за УПЦ. Наприклад, є пункт про те, аби призначення церковних чинів узгоджувалося з місцевими державними адміністраціями. І саме проти цих законопроектів прийшли сьогодні самісінького ранку протестувати під будівлю Верховної Ради тисячі вірян УПЦ, також священники. Вони провели молебен і стоять тут досі. Чекають, яке ж рішення приймуть народні депутати. Ну, а я додам, що от буквально кілька хвилин тому, о 12-й, народні депутати вшанували хвилиною мовчання пам'ять депортованих у 44-му році кримських татар. Зараз розійшлися на півгодину перерву. Олексію, це поки що вся інформація. Ірино, дякую. Вочевидь, сьогоднішній день у Верховній Раді обіцяє бути цікавим. І Ірина Романова, яка зараз перебуває у парламенті, буде нам розповідати про це.